Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. Жителю Сарненщини загрожує довічне ув'язнення за вбивство 2 людей. Трагедія сталася у листопаді минулого року у селі Глушиця під час застілля. Слідчі встановили, що між 44-річним гостем та братом господині виникла сварка. Чоловік ударив ножем свого опонента, а потім наздогнав на дорозі жінку, яка намагалася втекти, і теж завдав їй смертельного поранення. Після скоєного обвинувачений намагався вчинити самогубство, проте медики його врятували. Наразі чоловік перебуває під вартою. Свою провину він визнає, проте пояснити причину агресії не може через сильне алкогольне сп'яніння. Справу вже передали до суду. На Хмельниччині судитимуть водія, з вини якого загинув неповнолітній велосипедист. Трагедія сталася у січні цього року у селі Понінка. Слідчі встановили, що 30-річний житель Полонного за кермом автомобіля БМВ збив 17-річного хлопця, який їхав на велосипеді. Підліток загинув на місці ще до прибуття медиків. Експертиза підтвердила, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі справу скерували до суду. Чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керування на такий самий термін. У Млинові поліцейські затримали молодика, який викрав гаманець поблизу місцевої автостанції. Потерпілий на декілька хвилин залишив речі без нагляду на лавці, а коли повернувся, вони зникли. У гаманці було 4 тисячі гривень, паспорт та банківські картки. Оперативники швидко розшукали підозрюваного. Ним виявився 22-річний житель села Остріїв. Викрадені гроші та документи у нього вилучили. За крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, чоловікові тепер загрожує до 8 років ув'язнення. 2 жителів Рівненського району викрили на незаконному зберіганні спирту та боєприпасів. Під час обшуку у селі Оржів поліцейські знайшли у гаражі 41-річного рівнянина 2 бочки зі спиртовою сумішшю. У гаражному приміщенні іншого, 23-річного чоловіка, виявили дрібнокаліберну гвинтівку та 4 підривачі. Вибухонебезпечні предмети вилучили фахівці. За фактами незаконного поводження зі зброєю та зберігання підакцизних товарів поліція розпочала досудове розслідування. На Сарненщині депутата сільської ради підозрюють у прихованні майна на 2,5 мільйони гривень. У декларації за минулий рік посадовець не вказав нерухомість, бізнес та чималий автопарк дружини. Слідчі встановили, що чоловік забув вписати власний будинок із господарськими спорудами вартістю понад 1 мільйон гривень. Також у декларації не було відомостей про 3 автомобілі дружини – BMW, Mercedes та Range Rover. Окрім прихованих статків, у депутата виявили ще й податковий борг у понад 300 тисяч гривень. За недостовірне декларування посадовцю загрожує до 2 років обмеження волі. За минулу добу рятувальники Рівненщини ліквідували 8 пожеж сухої трави та чагарників. Займання зафіксували у Костополі, Дубні, а також поблизу сіл Стара Рафалівка, Яполоть, Іванчі, Орлівка та Слобідка. Найбільшу пожежу площею понад пів гектара гасили у Дубні на вулиці Максима Кривоноса. У Костополі вогонь спалахував двічі поблизу житлових масивів. Наразі фахівці встановлюють причини виникнення пожеж та підраховують збитки. У ДСНС же нагадують, що спалювання сухостою суворо заборонено законом. Штраф для громадян становить від 3 до 6 тисяч гривень, а для посадових осіб – понад 15. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами, бо ви на правильній хвилі.